Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогодні ми починаємо наш тижневий цикл програм з ректором Українського національного університету культури професора Поплавського. Михайло Михайлович, знаєте, ми з вами вже багато вели мову про, як би сказати, конкретні що справи культури, навчання, вищої школи, молоді, освіти в широкому розумінні цього поняття. А сьогодні хотів би все-таки трохи, знаєте, війти в філософію, якщо можна. Знаєте, я от інколи думаю, ну от ми всі посилаємося на негаразди, на економічний стан, на соціальний стан, який всі розуміють, трохи не відповідає реаліям не того, що нам дано від Бога, не реаліям можливості цього народу, не реаліям нашого навіть реального стану, як би сказати, виробничого, наукового, інтелектуального простору. І тому, чому ми так живемо все-таки? Чому ми дали, і не тільки ж ми, дивіться, всі наші сусіди, дали щось страшне з собою зробити. Ми ж дали. Це ж ніхто з нас зброєю не приходив, нічого. А саме заставили самих себе працювати на чужі інтереси, на чужі товари, на чужого виробника, на чужого податкосплатника, на чужу культуру, на чужу духовність і, саме головне, на чуже майбутнє. Тобто майже полишили себе майбутнього. Що це? І чому так? І що можна? Ваша точка зору на що таке національна культура і її значення, і, як сказати, вона як фактор формування національного майбутнього, національної ідеї, національного поштовху. Я хочу сказати, я дуже дякую за таке запитання. Перше, що я хочу сказати, що ви розумієте, що всі цивілізовані країни розпочинали все ж зберегти, перше, треба зберегти те, що ми мали. На будь-якому перехідному періоді, бурних революціях і так далі, зберегти. І потім, вже, як то кажуть, відроджувати те, що ще ми можемо ривок зробити вперед. Народні традиції, фольклор, етнографія. Ось кожен із нас повинен задуматися, де його корні, звідки він, хто його батьки, хто його виховав, і хто ми, і куди ми йдемо. І з точки зору сьогодні говорити про національну культуру, сьогодні без культури немає нації, немає держави, немає України. Сьогодні повинна йти на першому плані культура, потім йде економіка. У нас зараз змішались кучу коні, люди і залпи тисячі орудій слились, який там... Протяжний. Вже 10 років тяжня. Протяжний бой, так? Или вой. Или вой. Да, то есть, даже не то вот смотрите, этот протяжный вой мы уже бачимо 10 років. Так что я хочу что сказати. Ви подивіться ситуацію. 91-й рік. Нам легко звалилася незалежність держави на плечі. Нас просто викинули. Нас просто викинули. Ну, на, будь ласка, ви хочете, ви самі, будь ласка. Радість. Емоції. Ейфорія. Ура, ейфорія. Але ж потім потрібно розпорядитися цією незалежністю. А ось ще ж було ще при Радянському Союзі ще Йосип Іссаріонович Сталіним. Так було спрацьовано, що гвинтик від атомної бомби там десь на Уралі, там при Балтиці, там в Білорусі. І якщо, наприклад, хто хоче незалежності, то економічні речаги повністю тримають Радянський Союз. Але незалежність звалилася. Сьогодні ми побачили багато на хвилі такої, на хвилі цієї ейфорії, багато вийшло молодих, енергійних, талановитих політиків. Але політика – це не значить, щоб кричати, на барикади йти, гасла кидати, прапору в руки йти і мітингувати. Сьогодні потрібно розібратися. Сьогодні настав час професіоналів, час думаючих кадрів, які сьогодні хочуть, можуть і знають, як це робити. А що ми сьогодні маємо? Ми бачимо на різних рівнях, я беру, наприклад, наукову і творчу. Сьогодні практично йде зміна поколінь.
Михайло, ви дуже... І я хочу ще тільки сказати, і сьогодні національна культура, вона як ніколи виходить на передній план. Культура, мистецтво, духовність, виховання дітей, освіта, оці такі стержні, на які сьогодні потрібно, добро. Сьогодні ми повинні все ж переглянути свою доктрину, як її зараз модно називати, доктрину, звідки ми і куди ми йдемо. Оцих два запитання. Відповісти. І потім сьогодні, що кожен з нас робить на своєму місці. Бачите, еліти є такої, ну де вона? Ми ж не мали держави, то немає еліти першого і другого ешелону, яка може виробляти національну ідею, може виробляти законодавство під нею, дай Боже, що хоча б мати ті, хто може керувати по ідеї, по закону. Да? Або. А саме ідеї, саме закону можуть робити в першу чергу не економісти, не юристи, а поети, митці, філософи, такі люди, як Марія Примаченко. От тільки від них має піти національна ідея. Я хочу вас питати, а де і чому? В страшні часи у нас були Сковорода і Шевченко, назвати ще сотні прізвищ, да? А от сьогодні, а сьогодні нічого. Де наші поети, де наші письменники, де наші мрості, ті, хто мають от філософи, де наші сучасні Примаченки. Що з нами сталося? Де вони, котрі мають вести націю, не законодавці? Я хочу сказати, дуже слушне запитання, я хочу сказати, що сьогодні що з ними сталося? Інтелігенція є, але вона сьогодні залякана трохи, трошки розгублена, і ті цінності, які вона при Радянському Союзі проповідувала, сьогодні різка, як ви сказали, на 180 градусів зміна цінностей. І сьогодні потрібно зовсім уже другий напрям вести. І сьогодні багато, особливо старшого покоління, поетів, письменників, не готові до зміни ті, які сьогодні радикально змінюють суспільство в Україні. І я вважаю, що сьогодні приходить вже нова хвиля. Це сьогодні якраз на зламі поколінь поетів, письменників, композиторів, це тих, які сьогодні на зміну старшому поколінню стрімко вривається нова формація, нова генерація. Скажіть, от вони розуміють, що взявши оті технології, взявши оті деякі наробки, взявши отой, може, темп життя, що якщо вони, не дай Боже, втратять ото, що витикають із розуміння, звідки ми, то вони, ну, тобто, нам буде кінець на новому поколінні. Отих 40 місяців років будуть не років виходу з пустелі до нового людини, а це буде виходом в небуття цілого народу, цілої землі. Вони це розуміють чи ні? Я хочу сказати, що вони більше, чим ми навіть думаємо, розуміємо. Отак. І сьогодні ті процеси, які сьогодні йдуть, вони хочуть, як то кажуть, взяти в руки, і особливо старше покоління, вони витискують із цієї ніші, які сьогодні займало старше покоління. А стара генерація, така стара гвардія, вона сьогодні чекає, що держава повинна їм щось давати, але вони державі колись, може, дали. І сьогодні вони як метри української культури, метри української літератури, поети, письменники, композитори, вони сьогодні повинні підтверджувати свій рівень метрів, еліти. Але еліта сьогодні десь розгублена. От, наприклад, які процеси, які йдуть на протязі 10 років, яких я спостерігаю, і вчені сьогодні працюють, десь розгубленість нашої інтелігенції, десь був такий ейфорія, такий емоційний, барикади, прапори, незалежність, прапор, тризуб. Так, це є. А далі? А далі повинно конкретною працею сьогодні. Потрібно сьогодні вводити, сьогодні не говорити, де краще. Сьогодні потрібно працювати з цим цивілізованим світом. Сьогодні повинні останні новітні інформаційні технології, які працювати на економіку. Ми повинні сьогодні взяти все краще в світі. У нас же, ми можемо сьогодні тільки прорив зробити, взявши краще в цивілізованому світі. У нас багата родюча земля, аналогів якої в світі немає. І я вважаю, що сьогодні ми на цьому повинні побудувати, наприклад, сьогодні цей напрям. А ми сьогодні дійшли до того, що ми закупаємо зерно.
Ну це ж просто, самі розумієте, що з нас просто сміються. Я дивлюся, що сьогодні прогрес пішов, реформи важко, але пішли в АПК. І сьогодні ми дивимося результати, що вже появився господар на землі. І в цьому напрямі я хочу сказати, ми сьогодні технології особливо АПК. Тому що сьогодні, я вважаю, ці технології, ми, якщо ми зможемо, ми можемо прогодувати свій народ і можемо прогодувати сьогодні і півсвіту. Все-таки, ну бачите, Станковича або, скажімо, Скорика знає весь світ. Так? Весь світ знає. Він у Костенка, Микола Руденка. Але, ну, я ж, спитайте мене ще п'яте прізвище, мабуть, не назову. А навіть я їх не бачу. Що з ними сталося? Або я, з нами, зі мною, зі всіма. Я хочу сказати, ви ж подивіться, яка ситуація складається, парадоксальна ситуація. Народжуваність катастрофічно падає. Сьогодні, після кілька поколінь післявоєнних, ви бачите, що сьогодні, я дивлюся сьогодні у вузи, випускників падають в регіонах, вже тисячі падають, менше, ніж було, наприклад, якщо в Києві десь було 28-29, наприклад, тисяч в цьому році випускників, в тому році, в 2000-му, було десь 35. Ви бачите, тільки місто Київ. А це десь, якщо по всій Україні, це десь, я хочу сказати вам, що це десь 70-90 тисяч менше випускників, які сьогодні підуть, як то кажуть, уже... Це ще тільки квіточки. Це тільки квіточки. І сьогодні ми сьогодні потрібно дуже серйозну увагу держави звернути на соціальний стан матері, дитини, сім'ї. Сьогодні ми ж говоримо, що риночні умови. І сьогодні кожен перед тим, як народжувати дитину, він подумає, навіщо злиднів тоді плодити. Краще мати одне, але прокормити, вивчити його і вивести в люди. Тому що 2-3 дитини, сьогодні процентів 60-70, не зможуть сьогодні так, щоб людина вивчити її, і вона вищу освіту отримала, і щоб вона сьогодні репрезентувала себе, як то кажуть, у нашому суспільстві. Та я думаю, що сьогодні економічна ситуація покращується в Україні. Я думаю, що держава і нова генерація політиків, яка вийде у Верховну Раду у 2002 році, серйозно задумається. Тому що у мене таке враження, що у Верховній Раді зараз такий прийшов передвиборний час, старт пішов, і сьогодні вони забулися, звідки вони, хто їх туди послав, що там вони роблять і які закони приймають. А сьогодні саме головне що? Якщо делегує регіон депутата і всі регіони, то вони надіються, що життя покращиться. А сьогодні, ви ж бачите, кланові інтереси сьогодні над тим, чого з нього хоче народ, чого хоче той його виборці. Вони сьогодні вирішують свої інтереси. Так що я думаю, що в Верховну Раду прийде нова молода генерація, яка хоче, може, знає і захоче звійти в історію, як парламент такого демократичного напряму, які сьогодні приймуть ті закони, які сьогодні конче необхідні Україні. Ну що, давайте я на цій оптимістичній ноті і закінчу нашу першу програму. Дякую. Дякую, хто був разом з нами. До зустрічі.